Всім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми будемо оглядати жеребкування національного відбору Євробачення 2024 року. І також ми будемо оглядати пісні, які вони будуть записати. Також у нас будуть пльоточки, я погадаю вам на картах Таро, можливо, я передбачу, хто у нас виграє і все таке. І також я скажу свою суб'єктивну думку. Також яка об'єктивність, друзі, ніякого відношення до музики немає, я вам нічого розумного тут не скажу, але я фанат Євробачення. Тому, звичайно, у мене буде своя суб'єктивна думка. І почнемо з Альони Альони і Джері Хейл. Знаєте, мені дуже дивно, що, ну, хіба вони не знали цю історію, хіба вони не знали, хто така Тереза. І Джері Хейл, наче розумна дівчина, і вчилась, ну... У неї гарна освіта, там і все таке. Я не знаю, як можна було пропустити цей момент і навіщо вони його додали. Можна було впихнути будь-яке ім'я або щось там нарифмувати, але маємо те, що маємо. Коротше. Так, друзі, Джері Хейл і Альона Альона, текст пісні. Джере, джере, джерело, пробива собі шлях. Щоби не було, світ на її плечах. Мані-мані-мені всі, звивисті скелястя, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя. З нами мама Тереза і Діва Марія, босі ніби по лезу йшли по землі. З нами мама Тереза, Діва Марія, усі діви народились як люди. З нами мама Тереза і Діва Марія, босі ніби по лезу йшли по землі. Окей, ідемо. Усі діви народилися як люди. Навіть ще з малями шукали шлях, та життя – петля, ніби для них, хто падає на своїх плечах, ще мале дівча, несе з болю чан і вбача, що то вода є, знову не така, то надто м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай була в тобі заряду не по лікоть, а по палець. І хай хтось хова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш в серце гнів, добра й любові замість. Але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш твій тернистий шлях, саме тому є недаремно. І хай буде дуже страшно й темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідкувати предки. І з нами мати Тереза і Діва Марія. Окей, друзі, якщо чесно, дуже глибоко, звісно, я нічого не зрозуміла, я не занадто поверхнева для цього всього, але щось там про пальці, стопи, боги оце от святі, окей. Щодо того, ще хто буде як нас позиціонувати на Євробаченні, на конкурсі Євробачення, відповідати на ці всі інтерв'ю і все ж таки нести нашу країну, да? Боже, ми дуже серйозно, знаєте, наші проблеми, ми дуже серйозно ставимось до Євробачення, я це помітила. Треба якось простіше ставитися до цього конкурсу, як до чогось такого лайтового, до чогось такого фанового. Я не вважаю, що це повинно бути таким серйозним, як являється цей конкурс в Україні. Але у нас просто інших розваг немає, розумієте? У нас немає інших розваг, тому ми так ставимо до Євробачення. І давайте подивимося, що там по картам Таро. Так, які шанси на нацвідборі? Давайте не на Євробачення, а на нацвідборі. Поки нас цікавить це. Я витягаю три карти. Угу. Дуже багато критики вони отримують. Тобто виступ у них буде професійний, але я бачу, що доволі багато критики. Я думаю, що все ж таки такі артисти, як Джері Хейл та Мелвін, вони йдуть на цей конкурс там і як так, от з великою аудиторією, щоб просто підняти перегляди цього шоу. Я думаю, що не всі там хочуть вигравати, але... Маємо те, що маємо. Далі у нас Анка. Це падала. Окей. Мені не подобається. Вибачте, моя суб'єктивна думка. Мені вона не дуже подобається, як і... Ну, як... Візуал артиста, да, оцей весь є, імідж, там оце от все, воно мене не торкає. І воно мені не підходить мені музика, тому що це щось типу
гарна українка я. Я танцю гопака, гоп-гоп-гопака. Оце щось таке тіктокерське. Я розумію, що типу, гопак – це шароварщина, але... От прям, знаєте, Анка, це щось таке дуже тіктокерське. Я бачу цю мелодію саме у тіктоці. Але давайте подивимося, що там за шанси. Так особливо, знаєте, якусь індивідуальність я ще не зрозуміла. Треба дивитися, от справді, національний відбір уже, як вона буде виступати, який там у неї буде костюмчик, як вона буде відповідати на питання. Але поки мені непонятно, я її не знаю, якщо чесно. От просто я її не знаю. А щось незнайоме, воно завжди викликає питання, да, у людей. Але давайте, які її шанси на національному відборі Євробачення? Я думаю, що, якщо чесно, шанси у неї доволі маленькі, тому що її ніхто не знає, тобто аудиторія доволі маленька. І, хоча, знаєте, от як так, наприклад, я його не знаю, але аудиторія у нього велика. І всі кажуть, всі слухали його пісні. А я не знаю його пісень, я не в курсі. Я взагалі не в курсі. Але, слухайте, тут у неї, дивіться, дуже хороші у неї шанси. От у неї тут і по глядачам добре, і по суддям добре, і взагалі вона тут злату отримує, знаєте? Дуже, я здивована, дуже хороші карти у неї. Древо, до речі, древо мені сподобався. Мені особисто він сподобався, тому що він нагадує мені щось таке, типу, і сутінок пісні, ну, щось таке тембр знайомий, це щось з мого плейлиста, це щось те, що я слухаю, це те, що мені підходить, це те, що щось знайоме, зразу його ідентифікує, і я розумію, що це моя музика. От. Але от візуально, як він там поводить себе на сцені, я цього ще не бачила. Але пісня і його тембр мені приємні, тому я підтримую древо. Два в глибині, навколо всі голодні, ваші руки завжди холодні, все летить за обрій, ми тихо не зупиняємось, бо нема чим дихати, я чую лише луну, ти можеш мене заколисати. Ти відчуваєш мій біль, як проливний дощ, що зводить мене з розуму з цьому нескінченному ланцюгу. Ой, ой, ого, в цьому нескінченному ланцюжку. Друзі, я тут щось ще за кордами знайшла, другий куплет. Відчуй мене поруч, міцно тримай мене, чекай мене в найтемнішу ніч. У твоїх обіймах я хочу бути, я прагну бути. Відчуй мене поруч, міцно тримай мене, чекай мене в найтемнішу ніч. В твоїх обіймах я хочу бути, відчуй мене, коротше. Ого-го-го, у цьому нескінченному ланцюгу, у цьому нескінченному ланцюгу. Ти відчуваєш мій біль, як проливний дощ, що зводить мене з розуму. У цьому нескінченному ланцюжку, так, ти відчуваєш мій біль. О Боже. Так, тут щось, ну якесь, я не знаю, сатамазо пішло. Друзі, мені подобалась пісня до того, як я прочитала цей текст. Тому пишіть свої думки у коментарі. Що у вас по картам? Ага. Ой, ну щось тут він такий не дуже гарно по картам у нього. У нас тут королева пентаклів, дев'ятка мечів і п'ятірка мечів. А отут, знаєте, оця карта якась страшна. Я думаю, не дуже хороші у нього шанси, але подивимось. Щодо Інгрид, мені, до речі, спочатку я так пропустила повз, але ходять такі скандальчики, що типу вони там співпрацювали з Росією, що вона не може, не має права виступати, що приймати участь у нас в відборі, у Євробаченні, але подивимось, там уже буде, ну, коли будуть з цим розбиратись. Блін, мене так бісять ці історії, я думаю, ну чого ви не можете, коли ви перевіряєте там документи, оці всі заявки, чого ви не можете самі перевірити, чому обов'язково треба, щоб спливав якийсь скандал, незрозумілий, але при цьому мені дуже подобається Інгрід. Мені почала вона подобатися сьогодні, тому що я подивилась
огляд, і там дівчина, яка більше розбирається в її творчості, вона там пояснила, що почем. От, і я так прониклась якось. От. Ну і пісня така доволі хороша, і оце от все професійно, так, ну і є якісь сенси. Боже, мене знаєте, мене вже тошнить від цього слова сенс. Сенс, всі шукають сенс. Фу. Чому все в диму? Люби, скажи мені, я впізнаю твої кроки з тисячі. Вони за мною. Ми знайшли свій дім, у ньому квіти цвітуть. Я хотів би залишитись, але тобі пора йти. Ми знайшли свій дім, в ньому розквітають квіти. Я хотів би залишитись, але тобі пора йти. Ми матері, ми дочки, ми наречені, ми світло. Все в диму. Очі дівчини, в них сльози сліз, шрами, які нагоються, вони лише збільшуються. Ой, сиділи на вечорі, косу русою диви плели. З неба до землі ми на вічність у красі. Ми матері, ми наречені, ми дочки, ми світло. Ну, тут запитань немає, тут є сенс, тут все зрозуміло, тут все послідовно і зрозуміло, про що пісня. Тому непогано, йдемо. Ну, коротше, давайте. А, мені в коментарях написав, можна коротше, а не коротше. Друзі, ну, ми якщо будемо мене виправляти, то ви будете писати ці коментарі вічно і не підете ні на роботу, ні спати, ні їсти. Так, бачу. Ого, ні. Друзі, тут вона викладеться, як в останній раз, але знаєте, у неї тут башта. Всі її мрії рухнуть. Ні. Ну, буде жалко. Мелем, боже. Він як на цьому жеребкуванні, він як почав вести себе як народна артистка України, він як почав сідати. Surprise, surprise. По-перше, я дуже радий вітати усіх вас. Мені дуже приємно, що деякі пісні ваші є в моєму плейлисті. І ви про натхнення, і про мрії. А на цьому інтерв'ю, боже, у мене на каналі відео, коротше, де я оглядаю інтерв'ю його у Аліни Даритю. І він там розповідав, що от, ну і що, що я зайняв 17 місце? Ми живемо життя один раз, це не позор. Ні, Меловін, це був позор. Хоча багато хто не погоджується. Кажуть, що нас тоді засудили судді, того, що тоді ще, наче, цей, ресесія була, і всі їм голоси віддали, а нас засудили. Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно. Я якось смутом пам'ятаю той, цей відбір, але я знаю, що Меловін був з Інгрід в одному нацвідборі. Так, друзі, у нас Меловін, зараз буде пафоса, цілий мішок. Я хотів бути мрійником. Це зайняло деякий час. Вірите в... Вони пролили мою кров, назвав мене грішником, вони хочуть мене закрити. Тож я підвищив голос. Ви хочете торкнутися? Ти теж хочеш взути мої туфлі? Хочеться жити в кращому місті? Ми могли б це побудувати? Я хочу показати, що таке бути віруючим. Я хочу побачити твої найпотаємніші мрії, щоб розкрити їх усі. Абсолютно новий день, абсолютно нове життя. Кажуть, що ні, але все гаразд. Просто тримайте вогонь усередині, ви повинні продовжувати мріяти. Dream lover, мрійник, я хочу відчути твоє тіло. Dream lover, мрійник, я хочу побачити вечірку, точніше почати. Dream lover, мрійник, я хочу бачити, що ти готовий, мрійник. Я хочу, щоб ти продовжував мріяти, роби те, що хочеш. Якщо вони називають вас язичником, слухай своє серце. Це веде до вашої свободи. Вам нема чого доводити. Також нічого втрачати. З підлоги ви вдаритеся по вершині. Тож просто покажіть їм усе. Абсолютно новий день. Абсолютно нове життя. Кажуть, що ні, але все гаразд. Просто тримайте вогонь усередині. Коротше, ви зрозуміли, мрійте і все у вас вийде. Я хочу, щоб ви мріяли, того, що я таке класне, я мрію, і вам треба теж. Ну, пішло якесь місіанство, знаєте, місіанство, пафос і місіанство, мішок пафоса і місіанство, оце Меловін. Отож, які шанси Меловіна? Ну, я взагалі, мені Меловін так останнім часом не подобається. Він просто, я не знаю, якусь народну артистку України включив.
О. Ну, звичайно, його ці міловінатори, ну вони будуть оце, міловін. От. Але тут бачите, звичайно, буде непогано. Може, у нього номер непоганий було. Це, знаєте, карта переродження. Ну, що він там переродився? Мабуть, він переродився в народну артистку України. Може, в нього вселилась Наташа Міглівська, ми не знаємо про це. Ну, коротше, що там далі? Далі, крутимо педалі. А, на Хаба, я знаю, що у цього гурта багато фанатів. У них там якась прикольна філософія, там пісні і так далі. Мені знаєте, що не подобається? Це як починається... А ось це як російське щось. Мене так бісить, блін, росіяни стільки у нас покрали, стільки плагіата. На Соловій нашу забрали у неї пісню, переробили, вони крадуть все. А ви все шукаєте, що там ми у них вкрали. Я думаю, що у нас вони все у всіх крадуть, і у нас хватає мозку, я думаю, йти у перше джерело. Так що я впевнена чомусь, що на Хаба все ж таки надихались чимось іншим, а не чимось російським. Тому що чим там надихатися, якщо воно все вкрадено? Хвати усієї меншовартості. То знаєте, ви використовуєте меншовартість до назви, а насправді треба використовувати меншовартість, подивитися на себе в дзеркало і використовувати до себе. Так, далі у нас на Хаба, і, друзі, воно не потребує перекладу, але там трошки нерозбірливі слова із-за того, що воно це... Я не розбираюсь в музиці, коротше, ви поняли ці ефекти, вони не дають розчути слова. Ми їх зачитаємо. І битим склом під атаками мені кричав «Ти не плакати!» «В тім краю спекотні дні, у моїм спекотні ночі». Я прошу тебе, найди, лиш в обійми твої очі. І битим склом під атаками мені кричав ти не плакати. І обійми твої холодні душу рвуть мені. І я лежу битим склом під атаками та відчуваю потік болю на чолі. І я лежу битим склом під атаками та лише бачу твою спину вдалині. Ну, взагалі, насправді, дуже якась сумна пісня. Але іноземці вони ж нічого не зрозуміють. Я не знаю. Ну, ми то розуміємо, а вони нічого не розуміють. От і все. Давайте, ну які у них шанси? Ну, шансів у них немає, якщо чесно. Але подивимось. Ну, будуть критикувати їх, да. Ось мені особисто, от суб'єктивна думка, мені не подобається оце... Воно починається, знаєте, це пискля якась. От вони... Щось цим автотюном наробили такого, і це слухать, от наче муха біля вуха жижить. Це просто бісить. От просто елементарно бісить. Стосовно назви. Боже, як люди гамнять цю назву, що вони тільки не розказують, що це імперська повістка, що це меншовартість, що це позор, що вони принижують англійську культуру, що вони принижують англійську мову. То якщо б українцям було б це приємно, щоб їх мову там щось принижували. Ну, по-перше, це і так відбувається. От. Якби у нас війна йде і геноцид. А по-друге, де ви там побачили приниження англійської мови і культури? Там іде стьоп самого себе. Того, що... О, до речі, назва недавно дав чи подкаст, чи інтерв'ю, що то було, і він там розповів історію цієї пісні, чому він вирішив це робити. Ну, по-перше, що, типу, уже втомилась Європочка, звичайно, від того, що у нас війна, і ми такі грустні, як пісюни невкусні, от. І він вирішив, що треба веселу пісню, щоб вони трошки збедрились і звертали на нас увагу. Того, що якщо ми будемо душніть, то вони будуть від нас відвертатись і якби будуть злитися і давати низькі бали. А якщо щось веселеньке, то може воно залетить. І це може бути таким от ходом, щоб, знаєте, всі ходили, співали і всі веселились. Це має сенс. І також, що він там озвучував мультик, який робив його, їх, точніше, ілюстратор, який їм робить усі обкладинки всі. Він озвучував мультик саме оцим Славік Інглішом. І це його надихнуло ось таким чином. Ну, непогана історія. Я ніяких принижень не почула. Я дивилась іноземних всяких оглядачів. Їм це нагадує сердючку. Тобто вони сприймають це саме як стьобане приниження. І під це можна танцювати.
Але чи переможуть вони? Я думаю, що люди, ось знаєте, що мене ще бісить, що люди трошки, от вони вирішують, що вони увірували, вони тепер ось такі праведні українці, які, ну вони тепер всюди бачать меншу вартість. Люди тепер всюди бачать меншу вартість, вивчили розумне слово, його всюди пхають. Але ж, ну ви якби подивіться на себе в зеркало, про якісь цінності там, які цінності, подивіться на себе в зеркало. Ну коротше, мені не подобається, що знаєте, от... От раніше були такі ціннісні канали, були розважальні канали. А зараз всі оце розумієте, всі українці з якимись цінностями. Ну куди ти їх ліпиш, а воно не ліпиться. Ну коротше. Ой, дуже погано все буде. Вони зроблять, звичайно, все, що можуть. Тут у нас і король, і тут жезлів. Але у нас тут башта. Дуже багато вони отримають критики, на жаль. Далі у нас скалір. Якщо чесно, мені одразу суб'єктивно моє, мені не подобається. Не подобається. Тому що це якось, я не знаю, це і Злата Огнєвіч, і Аня Трінчер, і хто там всі. От є, коротше, клуб співачок, яких я просто не розрізняю. Це жахливо звучить, і можливо навіть мізогінно, але... Ну, я дійсно не бачу різниці. От для мене це якось така незрозуміла музика, ось ця тіктокерська, яка у мене на фоні, я її не чую, не бачу, ну, коротше. От. Спочатку йде українською, скажи, чому цей світ зійшов з розуму, скажи, чому, Боже, я тобі кричу. Скажи, чому небо вкрилось грозами, скажи, чому, Боже, я божеволію. Скажи мені, чому я божевільний, божевільний, скажи мені, чому я божевільний, о-о. Окей, не було там о, це я вже придумала, мені так захотілось. Так, ми втрачаємо розум і нерві голі, без надії дози в мене параноя. Люди наче зомбі, очі в телефоні, немає переможців у цьому марафоні. Я готова віддати кохання, щоб не бачили діти страждання. Я готова кричати до хрипоти, щоб не знати жалю розставання. О, а отут уже о-о є. О-о, я готовий битися. О-о, але сьогодні ввечері я божевільний. Отак от, друзі. Скажи мені, чому я божевільний? Час збігає, люди думають про це. Час збігає, люди думають про це. Час біжить, час збігає. Люди думають про це, О. Так, Скайлер всю пісню питає, чи вона така божевільна, що там це... Люди там дивляться в телефони і такі туди-сюди, а вона готова оце от все. Ну, поняли. Ну, і Скайлер, я думаю, що тут на карти Таро будуть актуальні, тому що вона там намагає щось магічне число собі передбачувати, якийсь і номер 1, і номер 8 у неї магічне число. Ну, давайте погадаємо просто і підемо далі. Ой, ну вона буде викладатися, ну їй напхають, розумієте? Тут у нас багато пентаклів. Судді похвалять, мабуть. Але напхають її. Мало балів. Ягоди. Я не знаю, як правильно, вибачте. Мені дуже сподобались вони, я їх не знала. Але мені вони дуже сподобались на цьому, на жеребкуванні. Вони такі смішні якісь, дуже вони звертають на себе увагу. І про жіночність там було, знаєте, бо жіноча енергія – це жіноча енергія. Вона перед усім, розумієте? От, мені таке дуже заходить, і пісня класна. А знаєте, я б хотіла, щоб вони поїхали. Давайте з назви точно там про лід, того, що у нас люди душні, вони не розуміють таких приколів. А от з ягодами може пройти. Морями, водами, синіми, землі дрижали, гнів колисали. Морями, хвилями, океанами силу кували, водінівали. Вийшла водиця на берег дивиться, руками хвилями силою вилила, з вітром поринула, помстою вмилася. Хей-хей-хей, тобі не втекти. Хто нашу землю морем намолену, ріже ножем і бореться з волею, руками голими, полем і болями сталить наші живі шляхи.
Гей, на-на-на-на-на-на-на-на. Офігенно, мені дуже нравиться. Я голосую за ягоди. Хто там гони на фольк, фольк. Блін, де задрали вигнать на фольк. Вам треба бути особливими якимось. У нас є щось, окрім фольку. Боже, а чим вам фольк не вгадив? Офігенно, мені дуже нравиться. Побільше сопілок. Сопілки на базу. Отак я скажу. Давайте на них погадаємо. О, да, людям сподобається. Але щось там, знаєте, їм скажуть, отут, знаєте, двійне дно, і їм скажуть попрацювати. От прям лопата така, знаєте, скажуть щось там або переробити, або якось щось змінить. Можливо, номер змінить чи щось таке. Як так? Я знаю, що його хвалять найбільше. У нього багато фанатів. Оглядачі бояться його чмирить, того, що вони бояться їх фанатів. Вони хочуть цих фанатів собі. Але я не боюсь. Мені як так не подобається. Я не розумію, що це таке. Це не моя музика. Він якийсь грустний. У нього лице грустне, йому ніхто грошей не дасть. А нам треба лице красиве, румяне, енергійне, щоб нам давали гроші. Того, що ми бідні і немічні. От, а пісня його дуже не сподобала, що там ла-ла-ла-ла-ла. Я не пам'ятаю. Ти мене манила, руку простягала, серце ранила, рана не зажила. Я думав, з нами лав. Чому вона сплила, в глухий кут завела і в ньому звабила. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зла і самотня ти додому йшла. Зміна настрою, наче джетлаг. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тільки дух для мене двигун, заряджають по тілу мурах табун. Хай летить це все до трибун. Хай наробить в головах вам бодабум. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, то я дотягнусь. Денц, впала на голову як злива, мене в ній затопила, мій розум захопила. Ла-ла-ла-ла-ла. Мені не подобається. Оце, знаєте, знову ця тема мізогінна, самотня ти додому йшла і зла. І що то там у неї настрій міняється, там туди-сюди, ну, знаєте, знову дівчинка, ну, роблять жінки істеричку якусь, а він такий ла-ла-ла, знаєте. А сам дома курить і плаче, і запиває все водичкою. Не знаю, якась сексистська пісня, мені не подобається. От, але що там у нього? Ну, віночок, да, якийсь. Ах, зірка. Світ, боже, світова зірка у нас тут вийшла. Да, ну він, звісно, буде сіяти. От просто всі там будуть. В залі будуть всі балати. Ну при цьому все ж таки йому напхають. Я думаю, що судді йому, можливо, напхають. Хтось йому напхає. Так, і циферблат, боже, це ті теж такі жалобщики, вони там щось у себе чи в інстаграмі, чи де жалілися, що от, там 4 фольк-гурта, люди з великої аудиторії, а їх ніхто не знає, бо вони такі маленькі, немічні хлопчики. Мені пісня не сподобалась, мені не сподобались хлопчики. Стій! Ще одна зупинка, ще один крик. Для мене таке відчуття, ніби я помер. Я шукав у кожному кутку, і знову, я не вірю, що це те саме, коли мене немає. Я сьогодні ввечері, я закрию очі, мріяти. О, знову мрійник у нас. Страхи зникли, темно-сині на місяці, я дзвоню додому, позвони мені додому. Ой, хтось дзвонить, краще залишайся на місці, я дзвоню додому, позвоні мені додому. Ще один крок, ще один рейс.
Ось так я граю з розумом. Я шукав сміливого, я можу довіряти. Відвези мене назад. Я повертаюсь додому і кажу, сьогодні ввечері я знову прийду додому. Але напоки сонце і місяць зустрітяться на пагорбі. Страхи зникли, темно-сині на місяці. Дзвоню додому, подзвони мені додому. Ну отак. Ну тут знаєте. Вони на сцені закриються. От якось не зможуть дати ту енергію. І при цьому глядачі їх будуть підтримувати. Але отут все ж таки, не знаю, вісімка пентаклів. Я не пам'ятаю, що це значить. Друзі, я думаю, що все ж таки по моїм картам, можливо, навіть пройде як так. Але я хочу, щоб пройшли ягоди. Але це ще не все, друзі. Давайте ще попліткуємо трошки. Останнім часом наші зірочки, наші інфлюенсери бомбардують нас просто нереально якоюсь похудательною повісткою. Де вони розповідають просто те, як вони харчуються, показують свої там якісь... як це, тарілку з тим, що вони їдять, розповідають якісь поради. Раміната зробила інтерв'ю зі своїм нутриціологом. Боже, ці нутриціологи, які розповідають, що не можна того, не можна того, треба харчуватись так, але при цьому це не заборона. Тобто все можна, але треба по чуть-чуть, але при цьому це не заборона, але при цьому. Мішина виставляє там, як вона відпрацьовує фрукти. Коротше, я хочу зняти про це відео. Це по-перше. Я думаю, вам воно сподобається. Я щось, знаєте, візьму їх в кучу всіх, зрібу, як завжди. От. По-друге, я тільки що подивилася цей драглі, коротше, не витримав. Не витримав тяжкої долі. Не витримав все ж таки, що Ема Танюк про нього в подкасті сказала, але сказала про нього в третьому лиці, тобто не називаючи ім'я його каналу, не називаючи, що це за подкаст, знаєте, я дуже не люблю, коли... Блогери, у яких там, ну, трошки більша аудиторія, вони говорять про тебе дуже зверхньо якось, у третьому обличчі. Тобто, як про тебе, наче ти не існуєш, а ти щось таке, ти не такий, як вони, не працюєш, знаєш, а ти не існуєш. Ти щось не існуюче, але про тебе говорять. Це так не робиться. Якщо ти про щось говориш, то назви ім'я. Назви ім'я, назви назву каналу і не будь крисою. Це по-перше. А по-друге, так, коротше, Драхлі вирішив закрити цю свою травму, яку нанесли, наніс йому подкаст Семен Танюк, після чого він закрив свої подкасти. А зараз він вирішив якби відновити їх і от розповів, як насправді відбувалося їх спілкування, як насправді Антонюк там поводила себе, про йому Антонюк. Ой, скажімо так, люди, з якими я там спілкувалась, не будемо називати взагалі нічого, також мені про Емон Танюк розповідали речі, які суперечать справжнім цінностям, скажімо так. І те, що він розповів, от знаєте, дійсно, його єдиний гріх, що він запізнився на власний подкаст на 10 хвилин. Це дійсно гріх, це дійсно не можна ніяк виправдати, це глупість. Це глупість. Але на цьому все, це все, що він зробив. У всій цій ситуації дійсно якісь закиди з боку Еми Антонюк дуже дивні. І зверхні, і вони навіть стосовно там якогось людського спілкування, Ема сказала, що там не було людського спілкування, з боку Еми також якось не спостерігалось людського спілкування у цьому випадку. Як сказав, наприклад, Сашко Драглі у кінці, що вона навіть не попрощалась з ним, що було супер дивно, тому що ти завжди навіть з людиною, яка тобі не подобається, навіть з людиною, яку ти не знаєш, навіть з людиною, з якою ти не хочеш контактувати, але ти здоровишся, ти прощаєшся, ти все одно кажеш ось ці якісь фрази, які там... Я не сміюсь, коли ці жарти не смішні. Так, ти можеш не сміятися, але є речі, які ти просто робиш, тому що так прийнято серед людей, так спілкуються люди, навіть такі, ну, знаєте,
От я супер там соціофоб, я не люблю це все. Для мене це супер енерговиснажливо. Спілкуватися з людьми мені це не завжди подобається. Я вже навчилась з цим мати лад. Я там шукаю якусь вторинну вигу, щоб якось мені, якщо мені не сподобається спілкування, я перекрила цей ресурс, який я витратила. Ну, тобто, знаєте, все одно. Але є елементарна там навіть невічливість. Це невічливість. Можна бути навіть невічливою людиною. Але є абсолютна якась закладена норма, яка от просто серед людей, де б ти не знаходився, в якій би країні ти не був, ти просто вітаєшся, ти прощаєшся. Ну, це елементарше. І насправді це ж один із видів психологічного насилля, коли ти просто не те, що не підіграєш людини, не смієшся з її жартів, але ти робиш усе, щоб людина відчувала себе під час розмови з тобою наодинці. Що наче людина з тобою спілкується, але ти там один в цій кімнаті. Але при цьому ти повинен якось це тягнути сам. Вона повністю покладає все на тебе, всю відповідальність на тебе. Я розумію по-людськи, чому це був такий травматичний досвід, наприклад, для інтерв'ювера. Того, що дійсно інтерв'ювер, якби він це все організував і він несе відповідальність, але при цьому вас же там двоє в цій кімнаті. І от стосовно Еми, коли вона почала розповідати про свої якісь болячки, це насправді супер токсична поведінка, коли люди починають покладати на тебе якісь настільки свій важкий баланс, настільки велику якусь ношу відповідальності за свій стан. Ну, коротше, є багато чого. От знаєте, можна там скинути, вона там не спілкується з людьми, вона там погано спілкується з... Блін, у неї, як вона каже, дофіга друзів. І вона чудово спілкується з людьми, і вона веде інтерв'ю, і вона вміє спілкуватися з людьми. Саме у цьому випадку просто вона не захотіла, і вона ще й застосовувала моральне насилля. Це було саме моральне насилля. Друзі, ви можете погоджуватися зі мною, не погоджуватися, але це об'єктивно. І це ми говоримо про якісь людські аспекти. Але що стосується там професіоналізму, то можемо придратися тут, то і тут можна до чогось придратися, але я вже не буду, тому що я не спеціаліст. Але просто дуже цікаво, да? Дуже цікаво, як Ема, як медійна персона, яка там інтерв'юверка, яка, я не знаю, ким вона себе позиціонує, ну, як блогерка, але когось вона готова вилизувати от з абсолютним якимось, я не знаю, отак, щоб слюні летіли, а когось вона готова бити прямо в прямому ефірі, просто принижуючи. І для мене, ну, це страшна людина. Ну, абсолютно страшна. Це щось, ну, я не знаю. При тому, що ця ситуація склалася не зі мною, і вона мене не повинна хвилювати. Але просто я ж багато аналізую, от, як ви знаєте, на моєму каналі, і те, що я спостерігаю там за Емою, я спостерігаю там більше, ніж я викладаю в свій контент, і того, що щоб там щось викласти, щось показати вам, то я багато чого поглинаю, і воно у мене залишається десь там, в архівах. От. І... Ну, у мене складається моторошне ставлення, моторошне враження, точніше, від цього всього дійства. А напишіть ваші враження, що ви думаєте. Чи погоджуєтесь ви з тим, що все ж таки це було моральне насилля, психологічне, можна сказати, психологічне насилля, так. Мені подобаються взагалі скандальщики оці блогерські, але знаєте що? От як я сказала, що все ж таки, от як у мене було з Ісландією, вони б хоча б ім'я моє сказали. Ще я вам хотіла порадити з хорошого, ви кажете, от, я тільки про погане, раджу вам хороше. На каналі Юлія Проліт, останнє відео її вийшло, я прочитала книгу, яку мрію стерти зі своєї пам'яті. Трешогляд, в неї взагалі дуже смішні огляди виходять на оці всякі
темні ромкоми, чи як вони називаються? Дарк. Дарк історія кохання. Коротше, темні історії кохання, вони дуже смішні, вони виходять. І оце огляд, я просто я сміялась весь огляд, він на 46 хвилин. Подивіться, бо у неї тільки от зараз, на момент, коли я пишу, 4000 переглядів. Ну, я вважаю, що це недостойно. Тому що я вважаю, що ви повинні підняти собі настрій і повеселитись, і подивитись це відео. І, можливо, вам сподобається ще щось. Хоча я знаю, що ви дивитесь «Приліт» моя аудиторія, але є у мене аудиторія, яка «Приліт» не дивиться. А мені подобається цей канал. У мене сліди від очок. Коротше, поки я це робила, там монтувала все це, пішли нові пльотки, що Соня Морозюк здала кольцо, точніше, вона його вирішила продавати, це обручалку свою, того, що вона покидає свого рицаря, корумпованого рицаря, рицаря корупції. І це така ржака, як вона написала, так, все, я там розстаюсь, блін, розумієте, щоб це було насправді, виявляєте цю ситуацію, ти живеш чуваком, ти не знаєш, хто він, виявляється, що він корупціонер, що його зараз, ну, там розбирається, якісь діла, ти розумієш, що ти жила в обмані, ну, це катастрофа, які соцсети, ну, просто це депресія, ця така, все. Я розірвала помолку, блін, чувіха, ти розірвала помолку, це щось значить, це, ну, це трагедія, а вона така, ну, типу, знаєте, спланована акція, блін, ну, хтось цьому вірить, як, знаєте, цирк уїхав, а клоуни залишились. І хтось там реально почав вірити. От, Сонечка, бачите, Соня, вона нам не брехала, вона така молодець. Блін, друзі, ну якось ви подумайте своєю головою, ну це позор. А давайте, що я вам це? Розклад на картах Таро. Ну, що це за цирк? Що це за цирк? І я вам зараз покажу карти, і ви офігієте. Ну, от все в неї хорошо. Все в неї хорошо, вона грає. Да? Ну, так. Понімаєте? Я вам щось все покажу. Все тут нормально. У нас карта світу. У нас карта сонця. У нас карта зірки. У нас імператор. Розумієте? Це все приховане, це все от... Все у неї хорошо, король жезлів у нас, все у всіх хорошо. Це він їй так сказав робити, вона це робить, все у неї хорошо. Хто вірить в цю шнягу, ви, я не знаю, почитайте більше книжок, якось підніміть рівень свого аналітичного мислення і не позортесь. От що я вам скажу. Ну так, друзі, на цьому тижні пліточок не було, тільки те, що Мішина каталась на байку на Балі, вона побила собі там ці локотки, її подружка побила коліна, і, боже, як мене здрали ці дівки, які на Балі розбивають собі оце все время то голову, то і ще щось. Скільки можна, всі знають, що це небезпечно, що не треба кататися і знімати себе на камеру. Кожна, хто їде на цей Балі, вона б'ється на цьому велосипеді. Чи як його там, мопеді. Просто ну, тупость. Тупость і отвага. Друзі, бажаю, не будьте там бойовими. Не будьте такими конченими. Життя має цінність. Ну, там реально люди насмерть. Ну, вам весело з цього? І вона така, дивіться, ми розбили локотки. Це не весело. Це не весело. І там вона показує, що її дитина, я не знаю, скільки дитині років, 11-12, і вона одна їде на мопеді. На який мопед ти його посадила? Боже, просто кошмар, мене це так вкурвило, коротше, ну все. Оце і всі пліточки, друзі, якщо вам сподобалось, пишіть ці коментарі. І я для вас буду готувати оце похудательне відео. Ви його будете чекати, ми будемо чекати на світбору, який буде у лютому місяці. Дякую, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар щодо цього всього. І до зустрічі!